Ну а у світі вже понад 21 мільйон людей захворів на ковід, 763 тисячі померли, одужали понад 14 мільйонів. Найбільша кількість інфікувань за добу в Індії – понад 65 тисяч людей. Прем'єр країни Нарендра Моді подякував медикам за роботу, але заявив, у посткарантинному світі Індія має покладатися лише на себе. Країна готується до виробництва власної вакцини. Друге місце за добовим зараженням у США – 60 тисяч випадків. Німеччина оголосила майже всю Іспанію зоною ризику, за винятком Канарських островів. Туристам, які повертаються з цієї країни, необхідно пройти тестування і дочекатися його результату в самоізоляції до 2 тижнів. У Мадриді почнуть вибірково перевіряти населення COVID-19 у зв'язку зі спалахом захворюваності. Виклик обраних пацієнтів на тестування здійснюватиметься через SMS-повідомлення.